У нас сьогодні на порядку денному основне питання щодо організації освітнього процесу в закладах освіти під час епідемічної небезпеки. Ми фіксуємо наразі велику кількість хворих. На сьогоднішній час сказати, що ми цього не очікували, не можна. Це прогнозовано. Ми казали за відповідними прогнозами ще Ради національної безпеки та оборони України, що ми у лютому місяці чекали на пік, умовно кажучи, третьої хвилі. І зараз ми маємо надати можливість територіальним громадам своїм рішенням регіональної комісії ТПТНС запроваджувати певні обмеження щодо здійснення освітнього процесу. Значить, мова йде про дистанційну форму навчання. Питома вага дітей до 17 років за 10 днів збільшилась з 5,4% до 11,8% за рахунок дітей саме шкільного віку. Зараз це 86,7% захворілих дітей. Показник захворюваності школярів за тиждень складає 307,01 на 100 тисяч контингенту, що перевищує показник захворюваності всього населення. Зараз перебувають у самоізоляції на дистанційному навчанні понад 20 тисяч контактних учнів. За нашою оперативною інформацією, тобто на 27 січня, 39 закладів по області працюють дистанційно, саме через високий рівень захворюваності учнів. 60 закладів працює змішано, тобто 1-4 класи очно і 5-9 дистанційно. 3 заклади повністю знаходяться на карантині. За цей тиждень захворюваність серед учнів збільшилась за нашими підрахунками приблизно на 3%. Тож, враховуючи рекомендації Міністерства освіти, маємо за доцільне рекомендувати перейти на дистанційне навчання на 2 тижні, як рекомендує міністр освіти України. Ми тут прописуємо і рекомендуємо територіальним громадам на місцевих комісіях прийняти рішення щодо запровадження карантину. Однак, ще раз наголошую на тому, що рішення має бути виважене відповідно до об'єктивної епідемічної ситуації, яка зараз є на територіальних громадах.